П'ятеро волонтерів благодійного фонду «Пам'яті Любов» займаються відновленням костелу у селі Залужжя Збаразького району. 36-річний волонтер Володимир Горбач зі Збаража. Чоловік каже, цікавиться архітектурою, тому вирішив долучитись до реконструкції будівлі. Він розповів, які роботи виконують. Робимо тимчасове рештування для того, щоб можна було тут розмістити опалубку під склепіння. І далі так би поетапно йде робота. Потім буде армопояс. Римо-католицький костел Святої Розалії розпочали будувати в 1911 році на земельній ділянці Войцеха Шубера. Будівництво завершили в 1914 році. Закрили костел 1946 році. Цей храм був складом для зерна, розповів голова благодійної організації «Пам'яті Любов» Андрій Савчук. У такому стані храм знаходиться сьогодні. Парафія приналежна до Збаразької парафії Святого Антонія. Тут парафія мала назву Святої Розалії храм. Дуже славетний, залужани люблять цю святу, і навіть є біля греко-католицької церкви фігура Святої Розалії, вони сильно почитають. Так? І ми хочемо відновити її так само, щоб та історична назва того храму тут і осталася, Святої Розалії. Та отримували цей храм оці францискани, на той час бернардини. Тереза Заврубль – родичка Войцеха Шубера. Біля її подвір'я знаходиться хрест із шпиля костелу, який обвалився в 1987 році. Ми стоїмо біля фігури Святого Антонія. То мої прадіди поставили цю фігуру на честь, як син висвятився на священника в цьому році, в 1899 році. Тут біля фігури стоїть хрест, який впав з костела. За словами селищного голови Зиновія Кирилюка, 10 осіб написали заяви на створення релігійної громади римо-католиків. Він розповів, що потрібно, щоб цей храм передали у їхнє користування. Ми не можемо мати церкву чи костел на Балантівській раді. Ми можемо передати рішенням виконкому на баланс. Треба, щоб зареєструвалася громада. Українська католицька церква, так, наша вона. І рішенням виконкому ми передаємо цю будівлю, оформити право власності за громадою цей костел. Начальник управління релігії та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький розповів, що зараз костел не внесений до реєстру архітектурних пам'яток. Я думаю, що в процесі передачі приміщення також буде обстежене на предмет цінності архітектурної, тому що є така практика, як занесення до переліку певних архітектурних об'єктів як нововиявленої пам'ятки. Я думаю, наші фахівці з органу охорони культурної спадщини після огляду дадуть своє заключення, чи являється даний об'єкт пам'яткою і підпадає під дію закону охорони культурної спадщини чи ні. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.